Як на окупованих територіях проходить призов до російської армії? О 5-й, о 6-й ранку виламуються, виносяться двері. Якщо є особа призовного віку, то, звісно ж, буде обов'язково повістка. Чим це загрожує місцевим жителям? Всіх чоловіків, яких вони бачили на вулиці, вони всіх закидували та відправляли на штурми. Як на окупованих територіях агітують долучатися до армії РФ? І чи можна цього уникнути? Всім нав'язується думка, що ти повинен загинути за батьківщину, за родину. Таке впечатлення, що в лепешку розшибається, лише б тільки люди йшли на фронт. Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На окупованих територіях з 1 жовтня почався призов на строкову службу до російської армії. Напередодні 30 вересня президент Росії Володимир Путін підписав відповідний указ. Згідно з документом, з російських та окупованих регіонів призвати цього разу збираються 133 тисячі чоловік. Так званий губернатор захопленої частини Херсонщини Володимир Сальдо у своєму телеграм-каналі зазначив, що призову підлягають чоловіки віком від 18 до 30 років, які мають російські паспорти. Їх будуть сповіщати повістками особисто під розписку чи рекомендованими листами. Осінній призов буде тривати до 31 грудня цього року. Термін служби строковиків складає 12 місяців. Сальдо зазначив, що вони начебто не служитимуть у зоні бойових дій і не братимуть участь у війні. У Центрі національного спротиву нагадали, що вперше призов до армії РФ на окупованих територіях відбувся восени минулого року. Тоді, як і зараз, новобранцям обіцяли, що їхня служба не буде пов'язана із участю у бойових діях. Втім, як показала практика, більшість строковиків були змушені підписати контракти з Міністерством оборони Росії і продовжувати воювати проти України. У підпіллі зазначили, що водночас окупаційна влада здійснює підготовку до мобілізації українських чоловіків. Місцеві окупаційні адміністрації вимагають від бізнесу поставити на облік до російських військкоматів усіх працівників. Міністерство закордонних справ висловило рішучий протест проти примусової мобілізації громадян України до російської армії на окупованих територіях. Про це йдеться в заяві від 1 жовтня. У відомстві наголосили, що призов порушує Женевську конвенцію про захист цивільних під час війни. Згідно з нею, держава, яка окупувала території, не може примушувати місцевих жителів служити в її збройних або допоміжних силах, а також чинити тиск і вести пропаганду на користь добровільного вступу до армії. В МЗС закликали жителів окупованих територій всіляко уникати такого призову, а осіб, які будуть примусово долучені до армії Росії, за першої нагоди залишати такі підрозділи та повертатися на територію України чи виїжджати до третіх країн. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада розгорнула потужну агітацію щодо призову до російської армії. Пропаганда дуже потужна, дуже багато агітаційних матеріалів. Вони розповсюджують плакати, листівки, інше. Крім того, вони протягом двох років окупації вони постійно проводили роботу з молоддю про популяризацію російської армії, дискредитацію ЗСУ. Крім того, є досить така серйозна у них система фінансового заохочення людей, які готові там укладати контракт. Ну, але це мова саме про контрактників з російською армією. Це стосується грошових виплат і обіцяють в подальшому посприяти в отриманні житла безкоштовного і земельні ділянки, і те, що завгодно, тільки цей контракт, щоб людина уклала. Чоловіки, які залишаються в окупації, ризикують потрапити до російської армії, зазначив політик. Росія використовує для цього різноманітні методи, включаючи примус.
насправді різна кількість зараз людей в різних громадах навіть. Зрозуміло, що там, якщо ми говоримо про Скотовськ, Генічеськ, там їх в Генічеську навіть більше, напевно, вже ніж до повномасштабного вторгнення російського людей зараз. А є населені пункти, там де декілька десятків людей залишилось. Але в будь-якому випадку такі люди залишаються, які підпадають по російським критеріям, по цій призов, і вони з ризику зараз шалено. Виїжджати – це от єдине, що от на 100% дасть спеку людини. Залишатися зараз на ТОТ – це тільки чекати, коли до тебе прийдуть. Або примусовий призов, або арешт по доносу, або в якісь скіліт працюють, що у людини там є родичів, які воюють в ЗСУ та інше. Ну, тобто підстав для арешту у нас дуже багато зараз. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький також повідомив, що у регіоні з 1 жовтня почався призов до російської армії. Він зазначив, що відправляти призовників на місця служби розпочнуть із середини жовтня з пунктів російських військових комісаріатів у Запорізькій області. Звідти чоловіків переправлять до військових частин Південного військового округу Росії. Вони проходитимуть службу в окупованому Криму, а також у Ростовській області Краснодарського краю, написав Балицький у своєму телеграм-каналі. Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов зазначив, що призовникам обіцяють службу у регіонах, віддалених від зони бойових дій. Втім, це може не відповідати дійсності. Зворотній зв'язок від місцевих мешканців такий, що вони, коли зараз це роз'яснюють про призов, що ніби це дуже безпечно, ніби нічого там страшного немає в тому призові, наші місцеві мешканці одразу задають питання, а як справи були із призовниками, які були в Курській області, і за яких взагалі ніхто не турбувався, і які загалом зустрічали Збройні сили України практично кинуті на призволяще окупантами, і ніхто їх не евакуював, ніхто за них не турбувався, і на призовників, я так розумію, взагалі був розрахунок, що вони повинні тримати оборону. Тому, звісно ж, ніхто в це не вірить особливо, і в мешканців настрої такі, що максимально уникати цього призову, максимально уникати взагалі контактів із окупантськими структурами, які займаються обліком військовим. Чоловіки на окупованих територіях намагаються уникати офіційного працевлаштування, каже посадовець. Окупаційна влада тисне на роботодавців, щоб вони сприяли реєстрації населення у російських військоматах. Люди інколи обирають не працевлаштовуватись, виживати без грошей, тому що розуміють, що будь-яке працевлаштування буде дорівнювати військовий облік обов'язковий, тому що там зараз дуже серйозно із цим, і військово-облікові столи або особи, які відповідають за військовий облік, є практично на кожному підприємстві. До цього схиляють приватних підприємців, до цього схиляють всі там організації не бюджетні, не комунальні, ну не те, що фінансуються з бюджету окупантського. Тому, ну так би мовити, ситуація така, що незважаючи на всі роз'яснення, люди не хочуть і не бажають йти до лав Збройних сил агресора в будь-якій формі, навіть в тій формі, яку окупанти пояснюють як дуже-дуже безпечно. Особливо у зоні ризику перебувають чоловіки, які мають відверту проукраїнську позицію, розповідає Віктор Дудукалов. Елементарний такий приклад, коли сусіди або якісь знайомі стуканули, що хтось є там, хтось займає проукраїнську позицію, або не підтримує окупацію, або ще щось, це стукачество дуже розповсюджене. То звісно, що за тим, коли хтось стуканув, обов'язково приходить певна перевірка, або інколи, ну дуже рідко вона буває така більш-менш цивільна, а як правило це о 5-й, о 6-й ранку виламуються, виносяться двері, і за цим, якщо є особа призовного віку, то звісно ж буде обов'язково повістка, зобов'язання про явку, а якщо
в гіршому випадку, то це буде безпосередньо арешт, і там вже ніхто не буде сильно розбиратися. Водночас масової мобілізації на окупованій частині Запорізької області не відбувається, додав Віктор Дудукалов. Якщо в Росії якась проводиться така прихована мобілізація, яку можна назвати мобілізацією, то на окупованій території, ну, мій погляд, може це безпосередньо в Бердянську відбувається, окупанти трошки побоюються такої от прям мобілізації, тому що їм все-таки, по-перше, треба якусь залишати картинку безпечного і мирного життя, ніби там в окупації воно є. Ну і по-друге, вони розуміють, що бажання в людей, мотивації взагалі жодної немає. І якщо вони можуть виплатами якимось задобрити мешканців Росії, то про виплати в такому розмірі з окупації не йдеться. Тому от через ці всі заходи відрізняється трохи ситуація на материковій Росії безпосередньо в окупації, по-перше. По-друге, ситуація відрізняється по саме призову, який сьогодні йде, і по заходах цієї прихованої мобілізації чи агітації йти на контракт, чи в Добробат. Директор маріупольського телебачення Микола Осиченко розповів новинам Приазов'я, що у цьому місті окупанти пильно контролюють реєстрацію чоловіків на військовий облік. Там з цим дуже жорстко. Там, ну, якщо ти не стаєш на військовий облік, тобто якщо ти дитина, да, там ще, будуть великі проблеми в твоїх батьків, будуть великі проблеми в школі навіть, да, тобто для юнаків, які вже там повинні стати, без військового обліку дуже проблематично навіть виїхати з території так званої ДНР. Тобто до Росії ти можеш не потрапити, тебе зупинять та змусять якось тойло. Взагалом підготовка окупованих територій до такого мілітаризованого майбутнього – це, мені здається, є один з планів окупаційної влади саме на ці території. Тому що я думаю, що коли настане час і вони вирішать, припустимо, штурмувати Запоріжжя, Павлоград чи ще щось, першими вони відправлять туди саме бійців з окупованих територій. У небезпеці перебувають також і діти, зазначив медійник. Їм у садочках і школах розповідають про службу у російській армії. Всім нав'язується думка, що ти повинен загинути за батьківщину, за родину, а за Росію. І я вам скажу, що ми бачили цих людей в Маріуполі в 22-му році навесні. Саме Маріуполь штурмували у перших рядах ті бійці, яким на момент 2014 року було там 10-12, да, їм за 8 років вимили мозок і все, вони йшли нас освобождати. А що стосується Маріуполя конкретно? Ну, те, що я бачу, да, робота з дітками в школах, в дитячих садках – всюди йде мілітаризація, всюди. Патріотичні військові якісь ігри, юнармія і бла-бла-бла-бла-бла, це все готує діток до того, що дітки з самого дитинства, вони будуть думати, що я піду воювати з нацистами, там всіми-всіми-всіми. Микола Осиченко припускає, що у випадку необхідності Росія буде проводити масову примусову мобілізацію жителів окупованих територій. Так вже було 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення. У 22-му році, на початку року, так звана мобілізація в так званій ДНР, вона йшла просто такими темпами, що ой-ой-ой. Тобто всіх чоловіків, яких вони бачили на вулиці, вони всіх закидували та відправляли на штурми. Студенти масово були мобілізовані, музиканти, викладачі, всі, хто тільки міг, всі йшли на штурми, тому що для Росії мешканці окупованих територій – це є лише ресурсна база.
Тобто, в цьому випадку це ресурсна база для, вибачте, але це цинічно, але це так і є, для людського м'яса. Да? Тобто, вони цим м'ясом просто йдуть на штурми, тим самим, ну, якимось чином вони економлять життя своїх бійців. Російський опозиційний політик Геннадій Гудков розповів новинам Приазов'я, що охочих добровільно служити в армії РФ дедалі менше. Тому на території Росії розгорнута величезна агітаційна кампанія. Добровольці закінчуються. Ми ж бачимо, які льготи зараз і представляються тим, хто продає свою душу дьяволу, ті, хто потім такі гроші отримує. Тобто власті за всіх сил старається зберігати цей поток добровольних убійць, добровольних кілерів, які наймаються. Але, видимо, запас цього пушечного м'яса ісікає. Я вчора, наприклад, посмотрел, прочитав призыви в Татарстані, что там обещают, чего там только не обещают. Помимо там всяких этих выплат, помимо зарплат, помимо там всяких льгот, обещают там освобождение и налоговые каникулы, значит, льготные всякие ипотеки и прочее. Обещают, значит, проблемы решить с теми долгами, которые есть, там мораторий на долги, на взыскание долгов, какие-то налоговые льготы, там благо для детей, благо для семьи. То есть, ну, власть такое впечатление, что в лепешку расшибается, лишь бы только люди шли на фронт. Політик припускає, що після планового призову у Росії буде чергова хвиля мобілізації. І от тоді там стон піде по всій Росії. Як він відразиться на настроєннях людей? Негативно відразиться, безусловно. Безусловно, возникне антипутінське настроєння. Ми прекрасно бачимо, що відбувається в діючій армії. Яке скотське відношення до солдатів, до офіцерів, младшого составу особливо, да? Там мы видим, как комбат избивает там своих бойцов. Мы видим, какие разговоры они ведут там по радиоэфиру. Мы видим, что там раненых людей бросают, они умирают. Мы видим, что недолеченных отправляют снова на фронт, причем там угрожая физической расправой и расстрелом без суда и следствия. Я думаю, что моральный климат в оккупационной российской армии он очень тяжелый сейчас. У меня такое впечатление, что где-то сейчас все на пределе. По крайней мере, вот эта схема пополнения армии, она себя, похоже, что уже исчерпала, и будут требоваться дополнительные новые силы, которые будут крайне непопулярны и приведут к очередному бегству за рубеж, очередной волне уклонений, значит, дезертирства и так далее и тому подобное. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось. Новини Приазов'я.